Скільки дітей на велосипедах їздять в шоломах? От цікаво, який відсоток був би. Я думаю, мінімальний. Наприклад, у моєму дворі майже всі їздять діти в шоломах. Це ваша І, робота вже? ну, я не скажу, я десь агітував за це, десь навіть жартував про те, що, ну, не дай Бог, щось станеться, я не приїду, звичайно, там і так далі. Бо, ну, моя дитина задає запитання: тату, а чому сусіди не їздять без шолома? Ну, я мушу пояснювати, ну, ти ж син лікаря, я оце лікую таких діток, я бачу, що буває часом. Кожного року, ну, не знаю, навіть у нас, при тому, що операції з приводу травм головного мозку в дитячому віці значно менше, ніж у дорослих. У дорослих трошки впав, вдарився, вже гематома, так? Ну, більш-менш сильно вдарився. А в дітей часом мозок еластичний, пластичний, і це все проходить мимо. Зміни є, але без операції. Але от ті, що потребують операції, від 2 до 10 хворих кожного року через те, що вони не в шоломі. Це часом велосипедисти. То в'їхав дерево, то в'їхав у огорожу, то в'їхав десь в сусідній велосипед, то на мотоциклах взагалі. Це катастрофа. На мопедах хлопці, там зараз мопеди всі доступні, батьки купляють моторолери, якісь інші речі. Але культура їзди і розуміння проблем дуже слабенька. У батьків, коли вони купляють, вони повинні кожен з батьків чітко пояснити, з чим може стикнутися дитина. Колись, можливо, у вас буде час, або хтось з інших нас почує, хто може зробити відеорепортаж якийсь, або невеличке відео про те, ми можемо показати цих пацієнтів. Ну, що стається з ними? Якщо вони готові, Що стається з ними? Так, звичайно, що стається з ними після травми? Я маю таку місію, вважаю, я кожному з них кажу, тепер ти всім своїм сусідам, друзям розповіть, що з тобою сталося, чому це сталося і що могло запобігти. Ну, можливо, це дрібні кроки, і вони не сильно щось змінять. Але я насправді так кажу кожному з пацієнтів, який до нас потрапляє з такими проблемами. І, власне, кожен із пацієнтів починає, приїжджаючи додому, принаймні я на це сподіваюся, давати ту інформацію, і люди починають вдягати шолом. Якщо ми про велосипеди в селі розуміємо, що і ми з вами їздили без них, то, напевно, все ж таки до цього треба прагнути. Ніде в світі немає без їзди без велосипеда. А що стосується будь-якого моторного засобу, це просто табу, за це треба карати, напевно, дуже сильно карати. І якщо люди не розуміють, чому, ми можемо їх запросити до нас у відділення і часом показати такі речі, які, напевно, один раз вистачить побачити. І ще важливий момент, дуже важливий, напевно, про розташування дітей в автомобілі. Я не скажу, що дуже часто трапляються серйозні біди, ну, в нашій, наприклад, області, але якщо трапляються, то такі просто, що, ну, це назвати навіть трагедією якось заслабо. Я як бачу, коли везуть дітей спереду, маленьких, тримаючи на руках в автомобілі, діти ті махають у вікно. Я як нейрохірург розумію, мені хочеться зупинити того батька, вийти і те, що ви робите? Але, ну, якщо я вийду з такими емоціями, я кажу, жінка, ти всіх не виправиш, всі не поясниш. Але і люди сприймають цю інформацію не до кінця адекватно. Але вони не бачать моїми очима, що може статися. Люди не дивляться, та навіть відеороликів, скільки в інтернеті, що стається при мінімальних рухах, ніхто з батьків не може втримати. У мене на початку моєї практики один з випадків, коли люди їхали в бусі. Зима. Вони їхали повільно. 40 чи 50 кілометрів бус знесло з дороги. Мама тримала на руках маленьку дитину кількамісячну. Всі звернулися на бік, впали, але за рахунок швидкого гальмування мама не змогла втримати дитину. Та дитина вилетіла через лобове скло і загинула. І таких випадків, коли дітей тримають у руках, не возять у спеціально придуманих для цього кріслах, це просто катастрофа. І я часом бачу людей, ну, з немалими статками, з хорошою освітою, ніби розумінням, що це катастрофа. І тим не менше, діти не те, що не пристебнуті зовсім сидять, вони без крісла. І це дуже, якщо би мені вдалося донести цей меседж, це було би для мене дуже важливо. Я сподіваюся, що якщо нас дивляться батьки, які ще не мають крісла і возять в автомобілі своїх дітей як-небудь, то пора просто зрозуміти, що без цього засобу. Це може статися один раз в житті. Але це такий плачевний, я пам'ятаю ще один короткий випадок. Кілька років такий тому стався, коли хороша сім'я везла малу дитину на руках теж, 2 років. Він заснув. Часом каже, заснув, я ж не буду будити на руках і не перекладати, бо ж прокинеться. І ясно, що я як батько теж розумію, що заспокоїти малу дитину складно, важко і все інше. Але беручи її в автомобіль, треба розуміти, що дитина не має знань, вмінь, навиків і розуміння, що їй треба бути захищеною. А ми, дорослі, для того є. І вони не закріпили дитину, було лобове зіткнення, батьки були обоє пристебнуті.
з деревом зіткнення, так, не з іншим автомобілем. Mm-hmm. Вони просто в'їхали зимою слизько. І дитина просто вдарилася в стійку автомобіля настільки сильно, що мозок вмер на місці. Просто так звана смерть мозку. І доставивши до нас різні дзвінки, різні спеціалісти, всі, кого знають з Києва, ну, і ці сльози на очах батька, їх неможливо забути, тому що це та річ, яка запам'ятовується назавжди. От я її бачу, тому для мене це проблема, коли мене трусить, як я бачу, що діти їздять так по місту і ніхто нічого не робить.